Але є ще одна проблема, яка залишилась. Це доставка вантажів на зовнішні ринки. Сьогодні в результаті діяльності «Укрзалізниці» наші експортери, наші національні виробники не можуть експортувати свою продукцію, тому що віддають пріоритет транзитним вантажам, наприклад, з Росії, на збиток нашим українським вантажам. Це зірвані контракти і недоотримана валютна виручка. Зараз ми добиваємося вирішити цю проблему, тому що «Укрзалізниця» пояснюється відсутністю необхідної кількості вагонів, а ми вважаємо, що там чистої води корупція. Тому що коли на збиток національному виробництву беруть, блокують виконання зовнішньоекономічних контрактів і доставку продукції, це означає, що програє Україна і програє кожен українець. Ми хочемо врегулювати цю проблему комплексно для того, щоб ми більше продавали за кордон власної продукції. Тому що за результатами 11 місяців цього року імпорту в Україну завезли на 5 мільярдів доларів більше, ніж ми продали продукції. Звідки тоді візьметься стабільна гривня? Звідки візьметься робочі місця і зарплати для українців, якщо ми виводимо валюту з України замість того, щоб її приводити сюди через збільшення свого експортного потенціалу? Олег Валерійович, уже останнім часом почали говорити в Верховній Раді про те, що потрібно змінювати знову ж таки Мінський майданчик, оскільки вчорашня резолюція ООН, знову ж таки, Білорусь не підтримала резолюцію по Криму. І Рефат Чубаров, зокрема, говорив про те, що варто змінювати Мінський майданчик. Наскільки це можливо, на ваш погляд, яка країна могла би стати таким переговорним пунктом? Я вчора дивлюся переможні реляції президента Порошенка, Міністерства закордонних справ, де вони ледь не до стелі скакають, і яка чудова резолюція Генасамблеї ООН. Так, я дякую тим 70 країнам, які підтримали резолюцію Україною, запропоновану по Криму. Але я хотів би звернути увагу на інші цифри. 76 країн утримались, і 26 країн голосували проти. Тобто із 200 членів Організації Об'єднаних Націй більша половина або байдуже, або голосували проти. Це показує, що Організація Об'єднаних Націй, як і Ліга Націй довоєнна, яка дала можливість Гітлеру розв'язати війну в Європі. Організація Об'єднаних Націй в сьогоднішньому вигляді, вона є недієздатна. Тому що коли більшості членів Генасамблеї ООН байдуже, що порушується міжнародне право, кордони, захоплюється чужа територія, то як ця організація може бути відповідати на виклики сучасні? І це означає, що і Генасамблея ООН, сама ООН, Рада безпеки ООН, де Росія досі членом, Росія країна-агресор, вони потребують реформування. А в такому вигляді існування їхнє – це даремна трата грошей, куди ми платимо статутні внески. І тому або ООН буде реформована, або, я вважаю, Україна має вийти з ООН, тому що там немає чого робити. Тому що коли більшість членів ООН не бачать очевидних речей, порушення міжнародного права, військової агресії Росії проти сусідньої країни, порушення прав людини на окупованих територіях і в Криму. Так що це за Організація Об'єднаних Націй? І я хочу нагадати, що саме ООН у 1947 році прийняли декларацію про права людини. І сьогодні ця декларація країною-агресором порушується. І більше членів ООН на це не реагують. Значить, така організація вижила себе і не має права на існування. Тому я не поділяю оптимізму ні президента, ні Міністерства закордонних справ щодо переможної діяльності ООН. Я навпаки вважаю, що ця організація сьогодні є недієздатна і демонструє всьому світу відсутність адекватної відповіді на виклики, які постають перед міжнародним правом, загальновизнаними кордонами і перед людством. Тому що якщо сьогодні дозволити Путіну захоплювати Крим, Донбас, інші країни без наслідків, як у 2008 році ООН промовчала, коли Путін захоплював Грузію, у мене тоді питання, а для чого ми туди мільйони платимо статутний внесок ООН? Щоб вони закривали гроші на агресію? Щоб вони закривали очі на агресію проти нашої країни? Це ялова, недієздатна структура, як дармоїди. Міжнародні бюрократи зібралися, не здатні сказати правду. Не здатні адекватно реагувати на виклики. Не здатні, тому що чи залежні від Росії, чи корупційні якісь там моменти, чи просто байдужі. Знаєте, моя хата з краю, нічого не знаю. Я проти такої міжнародної політики. Більше того, я вважаю, що міжнародна політика, яку здійснює нинішнє Міністерство закордонних справ і президент Порошенко, це програшна для України політика. Вони видають успіхи там, де немає. Вони на біле кажуть чорне. Вони роблять вигляд, що Україна скрізь перемагає на дипломатичних фронтах, а ми насправді програємо. Подивіться, у нас ціла вісь сусідів, як підпалена вісь.
Польща, Румунія, Угорщина, кого тільки немає. І кожен намагається щось урвати з України. Де міжнародна політика, де дипломатія, українська дипломатія? Чому вони агресивно не захищають національні інтереси? А я вам скажу чому. Тому що вони слабкі. Тому що вони плутають національні інтереси із приватними кишенями тих, хто сьогодні при владі. Тому я не бачу перемоги на міжнародних фронтах української дипломатії. Я бачу одні поразки. І за ці поразки розраховуються українські громадяни. Якщо президент Порошенко буде мені розказувати, що перемога – це антиросійські санкції, це не його перемога. Це перемога тих людей, які усвідомлюють необхідність зупинення російської агресії. Леже Валерійовичу, чи буде завтра у Верховній Раді підняти питання голови Національного банку України? За моєю інформацією, провладна більшість не хоче розглядати питання голови Національного банку. 7 місяців нинішня голова Валерія Гонтарєва перебуває у відпустці. Ми вважаємо це абсолютно безвідповідальним, коли кожен українець через падіння курсу гривні втрачає заощадження, зарплати, пенсії, мінімальні підвищення тих зарплат, пенсії, і то з'їдає інфляція. А Гонтарєва у відпустці, бачите, відпочиває. Це не чесно, це безвідповідально і аморально. Тому ми вимагаємо звіту Гонтарєва у Верховній Раді, вимагаємо парламент відправити Гонтареву у відставку, а президента виконати конституційний обов'язок і внести до парламенту подання на нового голову Національного банку. Політика Національного банку має бути спрямована на підтримку національного виробництва і на збереження заощаджень, зарплат і пенсій українців, на стабільність курсу гривні. Сьогодні вони проводять політику навпаки, яка обкрадає кожного українця. І відповідальність за зубожіння людей через падіння курсу гривні, через недоступність кредитів для національного виробника, у першу чергу несе влада і нинішня. А вихід Росії із процесу відведення вогню так званого з цієї групи, наскільки це може бути небезпечним сигналом позиції Росії щодо мінських домовленостей, щодо процесу обміну заручниками і так далі? І чи все ж таки варто відтерміновувати ухвалення законопроекту щодо забезпечення державного контролю над тимчасово окупованими територіями, аби посприяти обміну заручниками? Варто робити все для того, щоб звільнити людей. І якщо є можливість, беріть приклад з ізраїльтян, з американців. Вони борються за кожного свого громадянина. Отак Україна повинна боротися за кожного свого громадянина. І якщо заради того, щоб звільнити 70, 80 чи 90 заручників, треба на тиждень пізніше прийняти закон, який може бути використано як привод для того, щоб зірвати обмін заручниками, безумовно, треба відстрочити розгляд цього закону. Але я хотів би сказати, що в заручниках у Путіна і в сепаратистів на Донбасі не 70, 90 чи 200 військовополонених. Там 4 мільйони українців в заручниках. На Луганщині і на Донеччині. Їх звільняти теж треба всіх. Чи можуть бути мінські домовленості базою для звільнення цих мільйонів заручників? Для відновлення контролю за кордоном? Для припинення війни? Ні, не можуть. Тому що я абсолютно твердо переконаний, що ці домовленості, вони антиукраїнські. Коли нам нав'язуються зміни до Конституції, особливий статус для Донбасу, вибори і легалізація терористів через вибори без припинення військової агресії. А потім Путін обіцяє, що ми там подумаємо, чи вивести свої війська, яких начебто немає. Ні. Спочатку повернення контролю над кордоном, чи через міжнародних миротворців, не на лінії зіткнення, а на кордоні. І через місяць там припиниться війна. Тому що як тільки буде перекрито кордон і припиниться постачання зброї з Росії, війни не буде більше на Донбасі. І тільки після цього, після припинення війни, після перекриття кордону, після складення зброї, можна говорити про будь-який політичний процес. Чи повинен бути політичний процес? Реінтеграція Донбасу, пошук політичних компромісів, безумовно, безумовно потрібен. Це життя, і я готовий заради того, щоб досягнути миру, повернути наші території, наш Донбас, наш Крим. Я готовий йти на всі домовленості, крім одного, крім тих, які не є в національних інтересах України. Тобто не може бути предметом домовленостей національні інтереси України, територіальна цілісність України, державний устрій України. Коли нам нав'язують із-за кордону, якою мовою говорити, в яку церкву ходити, за якою конституцією жити,
Це не питання для міжнародних переговорів. Це виключно питання українського народу. І саме український народ має вирішувати їх. Хотілося б трошки повернутися до кадрових питань. Як ви вважаєте, чому досі не вдалося все ж таки ухвалити рішення щодо голів ключових відомств, зокрема і Національного банку України, і не вдалося переобрати склад Центральної виборчої комісії? Не домовилися між собою лідери провладних фракцій? Чи в чому тут питання? Такий тривалий час. Склад ЦВК має подати президент. Він його досі не подав, а спирає на політичні партії, представлені в парламенті, що вони дали не тих кандидатів. Ну, звісно, не тих. Із 15 членів ЦВК президент хоче, щоб 8 було його. Хто ж за це буде голосувати? Покажіть такого дурака. Для чого тоді вибори проводити? Напишіть у кабінеті Порошенка результат виборів, дай не тратити мільярди на проведення виборів. Голова Національного банку хто подає? Президент Порошенко. Членів ЦВК хто подає? Президент Порошенко. І так само цілий ряд інших кадрових призначень, які не здійснені через бездіяльність нинішньої влади. І персонально президента Порошенка. І це, до речі, демонстрація вакханалії, хаосу в державному управлінні і державній політиці. Коли конституційні призначення членів ЦВК, голови Національного банку, цілий ряд інших конституційних призначень стають заручниками підкилимних ігор, домовленостей, договорняків і якихось корупційних змов. То я хочу нагадати президенту Порошенку, не знаєш, як дій по конституції. Там виписано виключний перелік повноважень президента. А коли вони перед тим, як внести ЦВК, тьорки організовують багаторічні, чи 7 місяців нема голови Нацбанку, тому що не можуть домовитися, хто буде дерибанити рефінансування, хто буде заробляти на зубожінні українців, то це не конституційна позиція. Президент не має права так діяти. Написано в Конституції внести голову Нацбанку. Возьми, виконай те, що пише Конституція. Написано внести склад ЦВК. Возьми, виконай те, що пише Конституція. Як ти можеш вимагати виконання законів від громадян, коли ти сам їх не виконуєш? Президент має бути гарантом Конституції і виконувати Конституцію, а не її порушувати. І при цьому шукати причини, щоб пояснити, чому вона порушується. Це не чесна позиція. Це не позиція лідера. Це позиція людини, яка використовує посаду заради власних інтересів. Це не чесна по відношенню до українців позиція. Президент України має діяти чесно, по совісті, по закону і по Конституції. Робота парламенту, багато важливих рішень, безумовно, було прийнято, але ще більше було не прийнято важливих рішень. Я сподіваюся, що в новому році парламент так і прийме рішення, не тільки парламент, і уряд, і президент, і парламент, і Національний банк, які дадуть можливість українцям жити і заробляти в рідній країні, мати достойні зарплати, достойні пенсії. Якщо говорити особисто про мою роботу, кожен з вас може зайти на сайт Верховної Ради і подивитися перелік законопроєктів, які стали законами. До речі, всі закони з оборонної тематики, я там співавтор, закони по підтримці національного виробництва, по підвищенню зарплат, по створенню умов для розвитку національного бізнесу. Ми скрізь лобісти нової економічної політики, захисту нашої економіки, створення нових робочих місць. А чого все ж таки було найскладніше досягнути? Яке рішення далося найважче? Вважаєте його найбільшим досягненням? Слухайте, ну кажу, що в мене хороша пам'ять, але я не можу так сходу вам сказати, яке рішення було найскладніше. Кожний день складний, будь-які рішення приймаються складно. От я вам наведу останній приклад елементарно по електрокарах. Ми привели електромобілі в Україну. Минулого року за ініціативою нашої фракції було скасовано імпортне мито на електромобілі, і ми їх здешевили на 10%. У цьому році ми на 20% зменшили вартість, скасувавши ПДВ. Наша поправка була скасувати ПДВ на електромобілі на 5 років. На вимогу президента Порошенка і на вимогу їхньої фракції вони зменшили термін дії цієї норми на 1 рік. Тобто норма про скасування ПДВ на електромобілі діє не 5 років, а 1 рік. У мене дуже просте питання. Ну хіба це питання президента? І з іншого боку, а яка логіка? Для чого зменшувати можливості для ввезення електромобілів в Україну? Це екологія, це енергетична незалежність, це менше споживання бензину і так далі. Ні, влазить скрізь у кожну дрібницю і вставляє палки. Чого не вдалося зробити? Закон про індустріальні парки.
Я автор цього закону. В першому читанні парламент його прийняв. Ми другий рік не можемо його прийняти в цілому. Чому? Тому що президент персонально його блокує, цей закон. Я з ним з цього приводу говорив не один раз. Пропонував. Кажу, давайте приймати. Цей закон про індустріальні парки дасть можливість створювати нові робочі місця. Дасть можливість українцям отримувати зарплату. Дасть можливість годувати свої сім'ї. Але для цього треба державна політика підтримки. А він каже, ну я ж коли Рошен свій ставив, я ж платив податки, чого інші не повинні платити? Ну, це неправильна політика. Якщо все міряти на свій Рошен, ну, звісно, було б добре, якби люди жили, як хазяїн Рошена. Я то й хочу. Але для того, щоб люди жили так добре, як хазяїн Рошена, їм треба дати можливість працювати і заробляти. А для цього треба створювати інвестиційні стимули і все інше. Пане Олексію, не питання. А почому ви боїтеся поїздити, чому сьогодні в Раді немає? Дякую. Так треба. Перший рік в політиці, звичайно, можливо, щось вас здивувало цього року. Найбільше потрясіння – це щодня бачити своїх шановних колег, деяких з них. Кого саме маєте на увазі? Обійдемося без деталей. Ви, кожен українець знає їх. Дякую. Дякую. Ну, то добре.